Тварини джунглі для дітей. Леви. Леви – тварини, які є втіленням таких якостей, як гордість і відвага. І недарма виникло таке поняття, як лева серце. Легко впізнавані завдяки своїм пишним гривам, леви є грізними хижаками, здатними впоратися практично з будь-яким супротивником. Зустріч з цим величезним хижаком на його території не обіцяє нічого хорошого. Але, на щастя, леви рідко нападають на людей. У левів є дивовижна здатність. Вони можуть місяцями обходитися без води. Необхідну для життя вологу вони отримують з їжі. Слон. Слони є найбільшими сухопутними представниками тваринного світу. Але вражає не тільки їх розмір і міць. Ці савці напрочуд розумні і комунікабельні. Вони дбають про свої сім'ї, а їх життя регулюється безліччю соціальних законів і правил. Ці травоїдні гіганти, що поєднують у собі неймовірну силу і ніжність, здатні зберігати пам'ять про давно померлих родичів і сумувати про втрату близьких. Для спілкування слони сурмлять хоботом. Ці звуки поширюються досить далеко і дають змогу спілкуватися особинам на відстані приблизно 1 кілометр. Зебра. Зебра – це представник роду коней, сімейства коневих, що має контрастний тілесний покрив з білими та чорними смугами. Зебри зустрічаються лише в Африці, але яскраво виражені смуги роблять їх одними з найвідоміших савців у світі. Смуги, розташовані на шкурі зебри, мають унікальний малюнок. Він так само неповторний, як і відбиток пальця людини. Вони бувають чорного або коричневого кольору. Є гіпотеза, що всі коні раніше були зебрами, але еволюція змінила їх зовнішній вигляд, і смужки зникли з тіла тварин. Жираф. Жираф – мирна і часом незграбна тварина, навчилася не тільки жити на ногах, але й протистояти хижакам, які також облюбували собі неосяжні африканські простори. Оскільки для багатьох жирафи залишаються загадкою, і лише дослідники-ентузіасти знають справжні особливості цієї тварини. Цікавий факт. Жирафу потрібно близько 20 хвилин сну на добу. Ці тварини мають найнижчу потребу у сні серед всіх савців. Такий режим сну і факт, що жираф проводить більшу частину дня на ногах, дозволяє йому постійно бути напоготові і захищатися від хижаків. Носоріг. Носоріг – один з великих травоїдних савців на планеті. У природі носороги зустрічаються тільки в Африці і Азії. Зараз відомо 5 видів носорогів. Ці тварини знаходяться на межі вимирання і занесені в Червону книгу. Під загрозу зникнення носороги потрапили через масове винищення з метою отримання рогів. Роги носорогів дуже високо цінуються. Раніше їх використовували для виготовлення коштовностей, а також в медицині для приготування ліків. Ще в давнину люди вірили, що ріг носорога володіє унікальними властивостями, приносить удачу і дарує безсмертя. Макака. Це тварини з денною активністю, які добре лазять по деревам. Поживою є в основному фрукти, але макаки також споживають інші частини рослин, а іноді й комахи, яйця птахів, дрібних хребетних і в деяких випадках навіть молюсків. Рід макак
об'єднує 21 вид і 46 підвидів приматів. По чисельності і географічному поширенню макаки – найбільш процвітаюча група приматів. Вони зустрічаються від Гібралтару до Японії в найрізноманітніших умовах проживання. Більшість макак мешкають в Азії. Їх ареал розповсюдження простягається від Афганістану до Південно-Східної Азії, а також до Японії. Крокодил. Крокодили – це дивовижні тварини, які живуть на нашій планеті вже мільйони років. Вони є нащадками динозаврів і мають багато спільного з птахами. Вони можуть жити в прісній і солоній воді і пересуватися по землі з великою швидкістю. Крокодили ковтають маленьке каміння, щоб поліпшити травлення. Камені допомагають їм розчавлювати їжу в шлунку, регулювати плавучість. Бегемот. Бегемот – великий травоїдний савець, який більшу частину часу проводить у воді. Ці тварини мешкають в прісних водоймах. Лише зрідка бегемоти можуть перебувати в солоній морській воді. Інша назва бегемота – гіпопотам. Бегемот разом з носорогом займає друге місце після слонів за вагою. Деякі особини можуть досягати 4 і більше тонн. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.